Транспортний парк обласного управління поліції вкотре поповнили сучасними автомобілями. 13 одиниць «Шкода Репід» та 4 «Рено Дастер» поїдуть працювати у райони, а от автобус залишиться на місці. Це автобус, який передбачений для пересування в основному по області, за необхідності перевезення організованих груп працівників поліції з одного району в інший. Це різного роду і відпрацювання, і навчання, і так далі, і так далі. Там, де потрібно задіювати велику кількість осіб для того, щоб не задіювати велику кількість автомобільного транспорту. Завдяки такому цінному подарунку, кажуть, в поліції зможуть суттєво економити, бо сучасні автівки, презентовані міністерством, їдять значно менше пального, аніж наявні, дещо застарілі транспортні засоби. У нас район один із найбільших в Україні, у нас 122 населених пункта і дуже великі відстані між населеними пунктами. Групи реагування патрульної поліції заступають на 12 години чергування, і за 12 годин вони можуть наїжджати і 200, і 300 кілометрів по вузлах для допомоги громадянам. Самі розумієте, якщо 300 кілометрів наїздити, то потрібно, щоб автомобіль був економічний і сучасний, і також надійний. Попередній автопарк був більш із старіших автомобілів, з новіших є два Рено Докера. Зараз даний автомобіль буде набагато покращувати роботу групи реагування патрульної поліції. Із такими автівками служити та захищати копи обіцяють ефективніше. Усі вони уже роз'їхались до районних центрів на патрулювання. Очільник обласного управління поліції не приховує, хмельницьких копів увагою не обділяють. Каже, вдячний не лише міністерству за авто, а й владі на місцях за підтримку та допомогу в реалізації програм «Безпечне середовище» та «Безпечне місто». Минулоріч у їхніх рамках зроблено чимало, ще більше планів на 2018-й. Дуже багато і в цьому році, 2018-му, головів адміністрації, головів рад, голови об'єднаних територіальних громад відгукнулися на програми «Безпечне середовище» та «Безпечне місто». А саме в 2018 році буде, не буду називати кількість, але буде багато встановлено камер відеоспостереження, які будуть розпізнавати як людей, так автомобілі, так і номера. За даним напрямком роботи, влада обласного центру у лідерах. Заступник міського голови каже, в бюджеті вже передбачили кошти для встановлення чергової партії камер відеонагляду. Крім того, хмельницьким копам планують презентувати й автомобіль. Вже другий. Перший міськвідділ отримав у 2017-му. Громада і влада міста також робить все можливе для того, щоб допомагати правоохоронним органам в питаннях безпеки громадян. Оксана Чушкіна, Антон Чепалда. Новини, телеканал ТВ7+.